сьогодні, шановні друзі, шановні хлібороби, всі ті, хто причетний до найсвятішого, до найціннішого, що є в Україні, до української землі. Дозвольте мені від імені всього колективу Херсонського державного аграрного університету, від студентства привітати вас із сьогоднішнім святом, із Днем працівників сільського господарства України. Херсонський державний аграрний університет в цьому році відсвяткував своє 145-річчя. Сьогодні ми – провідний вищий навчальний заклад півдня України, який здійснює підготовку на 5 факультетах за 26 спеціальностями. Нам є чим пишатися і в освітній, і в науковій царині. Але головна наша гордість – це ви, працівники сільського господарства, випускники аграрного університету, агрономи, тваринники, гідромеліоратори, економісти, керівники сільськогосподарських, фермерських господарств. Сьогодні свято відбувається в стінах аграрного університету, і я впевнений, що це заслужено. Згідно листів реєстрації, 30% присутніх в залі – випускники аграрного університету. Я дуже вдячний вам. Я дуже вдячний вам за вашу працю, за те, що ви робите для сільського господарства Херсонщини, України, а саме головне за те, що ви прославляєте своїми знаннями, своєю працею, прославляєте Альма-Матер, аграрний університет. Я вдячний вам за те, що ви не втрачаєте зв'язок з нами і допомагаєте не тільки словом, але й ділом. Я хочу сьогодні з цієї сцени подякувати людям, які розуміють, що без тісної співпраці бізнесу, виробництва, науки і освіти неможливий подальший ефективний розвиток сільського господарства, агропромислового розвитку, неможлива підготовка якісного спеціаліста і фахівця, який завтра змінить вас. Шановні друзі, я бажаю всім вам міцного здоров'я, довгих років життя, вам та вашим родинам благополуччя, миру, мирного неба над вашими домівками, полями, над нашою Херсонщиною та Україною. Почесними грамотами Херсонського державного аграрного університету нагороджується Йосипенко Ігор Васильович, депутат Херсонської обласної ради 7-го скликання, директор приватного підприємства історико-культурний комплекс «Кам'янська Січ», член наглядової ради Херсонського державного аграрного університету. За вагомий особистий внесок у розвиток аграрної освіти та науки. Практичну підготовку здобувачів вищої освіти. Ефективну співпрацю та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Ковальов Юрій Іванович, директор Херсонського виробничо-експериментального заводу з розвезення частинкових риб. За вагомий практичну підготовку здобувачів вищої освіти на виробництві, тісну співпрацю з кафедрою водних біоресурсів і аквакультури Херсонського державного аграрного університету та з нагоди Дня працівників сільського господарства України. Козлов Леонід Вікторович, директор мережі магазинів «Клешняки Херсон», за вагомий вклад у створення науково-дослідної лабораторії «Перспективи аквакультури» Херсонського державного аграрного університету та з нагоди Дня працівників сільського господарства України.